Мария Терезія статус города Шиду дозеліла ще 1773 року, а потім у городу справена і перша древена церква святого отця Ніколая Защитника. Цьогорічну награду достала Саня Тіркайлова, а уручив їй на святочні схацькі совіта місцевої заєдниці председатель доктор Кристо Куреш. Архієрейну службу Божу служив владика Сримський Василіє, през город прийшла процесія, а отримана і пригодна програма у церковній порті. У Рамікох Преславі отримана і тогорочна обштинська смотра музично-фолклорної творчості за старших. Участвували пейць друштва, представники культурно-просвітного друштва «Дзюраки» ж, на жаль, не виборели по одлуки жирія отход на регіональну смотру до Старої Пазові, односно печінців 19 юнія. Дикичані не були на смотрі при участвуванні на ноці музея у холу влади Войводини.